Вітаю! В ефірі спільний телепроєкт АТВ і управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій у Сумській області. Хроніка надзвичайних ситуацій. Програма про надзвичайні події. Рятувальників, які щодня протистоять небезпекам, поради фахівців та багато іншої корисної інформації з питань пожежної безпеки та безпеки життєдіяльності. Сьогодні у випуску. Небезпека вагою у 250 кілограмів. На власному городі чоловік розкопав авіабомбу. Екзамен на безпеку. Рятувальники продовжують перевіряти об'єкти з масовим перебуванням людей. Про це та інше докладніше. Упродовж минулих тижнів в області досить часто спалахували господарчі споруди. Ці пожежі погрожували знищенням не лише сараям, а й розташованим поруч житловим будинкам. У Сумах в районі автовокзалу на вулиці Новолепехівській загорівся сарай. Споруда була дерев'яна, тому вогонь досить швидко поширився. Виникла загроза перекидання полум'я на розташований поруч житловий будинок. Силами двох відділень рятувальники відвернули небезпеку та ліквідували пожежу. У Конотопі випадкові перехожі на вулиці Сарнавській побачили, що горить велика дерев'яна господарча споруда. На місце виклику прибув черговий караул 12-ї державної пожежно-рятувальної частини. Вогнеборці встановили, що вогонь охопив три сараї та перекинувся на розташовану з ними під одним дахом четверту господарчу споруду. Щоб забезпечити безперебійну подачу води на гасіння, довелось залучити добровільну пожежну команду для підвозу води від найближчого вуличного гідранту. Спільними зусиллями всіх підрозділів пожежу приборкали. Інша пожежа сталася у Шостці. Вогонь спалахнув у сараї на вулиці Сако і Ванцетті. Горіла солома. Домашню птицю й худобу, що знаходились у сараї, вдалося вчасно вивести на подвір'я. Пожежникам вдалося відвернути небезпеку від розташованого поруч житлового будинку. А у Сумах на вулиці Першотравневій вогнеборці врятували від знищення двоповерховий багатоквартирний будинок. Поблизу нього загорівся занедбаний дерев'яний сарай. Через шкільну забудову вогонь дуже швидко поширився, створюючи загрозу розташованим поруч будівлям. Силами двох відділень рятувальники пожежу приборкали. Для попередження таких випадків та щоб вогонь ніколи не спалахнув у вашій оселі, проявіть відповідальність у дотриманні правил пожежної безпеки і будьте максимально обережними у поводженні з вогнем. Як свідчить аналіз надзвичайних подій, весною значно зросла кількість пожеж. У першу чергу це пов'язане з загоряннями у природних екосистемах, які важко виявити в початковій стадії. А причини таких випадків завжди однакові – необережність населення з вогнем під час спалювання сухостою та при перебуванні у лісах. Пожежі у природних екосистемах завдають значних матеріальних втрат, несуть шкоду навколишньому середовищу та можуть спричинити загоряння лісових насаджень, будівель та навіть газонафтопроводів. Рятувальники застерігають, для попередження таких випадків не спалюйте суху рослинність, не розводьте багаття на відкритих територіях та дотримуйтесь правил пожежної безпеки у лісах. Нагадуємо, згідно з чинним законодавством, за знищення або пошкодження лісових масивів, зелених насаджень навколо населених пунктів, уздовж залізниць, а також стерні, сухих дикорослих трав, рослинності або її залишків на землях сільгосппризначення вогнем чи іншим загальнонебезпечним способом, передбачається кримінальна відповідальність. Проте рятувальники в першу чергу звертаються до свідомості громадян. Будьте обережними та відповідально ставтесь до вимог безпеки. Якщо ж ви виявили загоряння, негайно повідомте про нього на лінію 101, а після цього – по можливості спробуйте загасити пожежу самотужки. Пам'ятайте, що природа потребує нашого захисту і бережливого ставлення. Тому, перебуваючи у лісах та на луках, подбайте про те, щоб відпочинок був максимально безпечним як для вас, так і для навколишнього середовища. У Конотопі під час руху загорівся легковик ЗАЗ. Його кермувальниця не розгубилась, зупинила авто і почала приборкувати загоряння у моторному відсіку вогнегасником. На допомогу прибігли інші водії. Під час гасіння жінка отримала незначні опіки рук. Повністю ж приборкали пожежу рятувальники, які вже за 4 хвилини прибули на місце виклику. За попередніми висновками фахівців, спричинило пожежу коротке замикання електромережі легковика. Для попередження виникнення загоряння у вашому автомобілі слідкуйте за його технічним станом, своєчасно усувайте виявлені несправності і не забувайте, що наявність справного вогнегасника у разі пожежі вбереже вас від значних збитків. А
Авіабомбу часів Другої світової війни відкопав у себе на городі житель Серединобуди. Небезпечна знахідка знаходилась лише у 15 метрах від житлового будинку. Про це чоловік повідомив до правоохоронців. На місце виявлення вибухонебезпечного предмету з Ромнів прибули піротехніки Державної служби з надзвичайних ситуацій. Фахівці ідентифікували знахідку як фугасну авіаційну бомбу вагою 250 кілограмів, радіус розльоту осколків якої складає близько кілометра. Рятувальники вкотре наголошують, незважаючи на значний вік та розміри, боєприпаси часів минулих війн вкрай небезпечні. Вилучити їх та знешкодити можуть лише фахівці піротехніки Державної служби з надзвичайних ситуацій. Дії ж громадян у таких випадках повинні бути виваженими. Треба пам'ятати, що вибухонебезпечні та схожі на них предмети не можна навіть чіпати, а тим більше намагатися перенести. Про знахідку треба негайно повідомити до оперативних служб за телефонами 101 та 102. Управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій в області звертається до мешканців Сумщини, особливо до батьків. Найчастіша біда трапляється тоді, коли малечу залишають напризволяще, там, де на кожному кроці на них чатує небезпека. Незабаром канікули. На жаль, вони не завжди минають без нещасних випадків. Пустощі з вогнем, незнання елементарних правил безпечної поведінки, першопричини сумних та трагічних наслідків. Шановні батьки, не залишайте дітей без нагляду. Виховуйте у них культуру безпечної поведінки, демонструючи на власному прикладі обережність у поводженні з вогнем, газом, побутовими приладами. Роз'яснюйте правила відпочинку в лісі, на водних об'єктах та як діяти в екстремальних ситуаціях. Пам'ятайте, що безпека наших дітей – в першу чергу залежить від нас самих. На Сумщині рятувальники продовжують перевірки дотримання вимог пожежної безпеки на об'єктах з масовим перебуванням людей. Чергове інспектування відбулось у сумських торговельно-розважальних центрах «Євробазар» та «Атріум». Перевірку стану пожежної безпеки центру починають з 4-го останнього поверху. Там розташовані дитячі атракціони. Адміністрація переконає, у випадку надзвичайної ситуації відвідувачам нічого не загрожує. Торговий центр в 2016 році був, тому він відкритий вже по сучасним, по нормам, требованням пожежної безпеки, які існують в нашій країні. Значить, він розроблений так, що в будь-якому місці, де б не виник очаг возгорання, у людей, знаходящихся в торговому центрі, є можливість евакуюватися на 3 евакуаційних виходи. Всього їх 6. Безпечно вийти має допомогти система димовидалення. 4 вентилятори на даху не дають диму швидко заповнити будівлю. Місце, де виникло загоряння, після спрацювання датчиків заливається водою у радіусі 10 метрів. Пожежна дружина у складі 4 працівників в разі потреби може скористатися пожежними шафами, яких у будівлі 120. Окрім цього, є сирена, гучний зв'язок та можливість відправити сигнал на централізований пульт пожежної охорони. Наскільки ефективні всі ці заходи, демонструють наочно. Адміністрація повідомляє, що в приміщенні виникла пожежа. Просимо вас, зберігаючи спокій, спуститися по сходових ліфтах на перший поверх та вийти на вулицю. 2 хвилини і у будівлі нікого немає. Ще через 2 приїздить перша пожежна машина. Не забарилася і пожежна автодрабина. Перешкод для неї не виникає. Звертається оперативний штаб, звідки координується робота вогнеборців. За 10 хвилин рятувальники звітують про успішну ліквідацію пожежі. При спрацюванні 2 автоматичних пожежних сповіщувачів системи автоматичної пожежної сигналізації спрацювала система оповіщення людей про пожежу. Ліфт опустився на низ, ми побачили це. Ліфт опустився і відчинився, тобто він працює в режимі пожежа. Також спрацювала система димовидалення. Можна сказати, що персонал знає, як діяти, але також, як і в решті торгових центрів, їм не вистачає ще впевненості. Тобто це повинно, і ми це будемо їм рекомендувати, щоб ці тренування у них війшли в такий місячний або кожен там квартальний якийсь захід, щоб вони це відпрацьовували, свої навички і вміння. Під час навчань працівники служби порятунку виявили, що один із пожежних гідрантів, розташованих поруч з будівлею торгово-розважального центру, на який вогнеборці встановлюють автоцистерни для забезпечення безперебійної подачі води на гасіння, не може бути використаний за призначенням, оскільки відсутня можливість встановлення на нього пожежної колонки по причині зміщення верхньої частини колодязя, яке сталося при проведенні будівельно-монтажних робіт.
Торгово-розважальний центр «Атріум» відкрився у Сумах в 2012-му. Тут розміщені магазини, кафе, супермаркет та ігрова зона. Чи безпечно тут відвідувачам, взялися перевірити представники обласного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій. В даному закладі ми будемо дивитися документацію проєктну, а також будемо дивитися конструктивні елементи і вже на підставі цього будемо робити відповідні висновки. Але насамперед тут повинна бути пожежна сигналізація, засоби системи протипожежного захисту, а також первинні засоби пожежогасіння. Всі шляхи евакуації повинні бути вільні, нічим не захаращені. За 6 років роботи центру надзвичайних ситуацій не було, але до пожежі, говорить технічний директор, готові. Приміщення устатковане сигналізацією протипожежною, оповіщенням, а також порошковими балонними модулями. Загальна кількість модулів на даному підприємстві – 331 штука, передбачена проєктною документацією. На кожному поверсі передбачено 4 шляхи виходу евакуаційних. На кожному поверсі знаходяться 4 шафи, в яких знаходяться пожарні крани, і в цих же шафах знаходяться по 2 вогнегасника. Організовувати евакуацію відвідувачів мають працівники закладу. Для цього персонал щомісяця проходить навчання. У нас працюють офіціанти, також бармени і адміністратор. Кожен розподілений на свою зону. Також є ігрова зона. За них відповідають окремі люди. Ігрова зона виводить на евакуацію з виходу, який знаходиться по ліву сторону від них, бар. Весь персонал та всі люди, які знаходяться у залі, виходять через пожарний вихід, який знаходиться з правого боку. Окремий зал, який називається у нас кориця та більярдна зона, виходять по сходах з ліфту, біля ліфту, який знаходиться. Аби перевірити справність систем та вміння персоналу діяти в надзвичайних ситуаціях, рятувальники імітують задимлення. Це перша зробка. Виключилось питання. Через время сейчас оно подается. Если сработает датчик повторно, идет сработка пожарной сигнализации. Сигнализация спрацьовує, вже за мить починається евакуація. За 3,5 хвилини торговий центр площею 7,5 тисяч квадратних метрів покидають усі відвідувачі та працівники. Пожежна безпека була, погроза пожару. Ну, ми не злякалися, швиденько вийшли. Так, Назарчик? Швиденько? Навіть встигли машинку придбати. Бусса треба уходити, спасати людей і говорити всім об этом. І на виход, є пожарний виход, туди ми одразу всі і пішли. Вже на вулиці людям пояснюють, пожежа не справжня. Та сумчани розуміють, інспекції громадських закладів необхідні. Ми ходимо, звичайно, з дітьми і за безпеку турбуємося. Дітей оставляємо на різні заняття, в розважальний центр ходимо. Тому дуже важливо, щоб діти були в безпеці. За 5 хвилин після спрацювання сигналізації до Атріуму прибувають пожежники, розгортають штаб та розкладають драбину. Після того, як спрацювала пожежна сигналізація, сигнал надійшов на центральний пункт пожежного зв'язку, де передали сигнал уже на оперативно-диспетчерську службу управління. І відтуди були направлені автомобілі пожежно-рятувальні міста Суми. Це було 3 пожежні автомобілі, а також автодрабина. Після тренувальної пожежі на адміністрацію ТРЦ чекає прискіплива перевірка документації. У Сумах відбувся показовий день цивільного захисту. На базі загальноосвітньої школи номер 6 рятувальники та поліцейські провели практичний семінар для освітян з організації безпечного середовища у навчальному закладі. На семінарі за участю керівників сумських шкіл, правоохоронців, рятувальників та представників інших служб обговорили загальні питання забезпечення протипожежного захисту навчальних закладів, організації навчально-виховного процесу з питань безпеки життєдіяльності, відпрацювання дітьми навичок поведінки у екстремальних ситуаціях, вдосконалення форм та методів роботи у даному напрямку. Ми відпрацьовуємо алгоритм дій для всіх шкіл, як приклад про поведінку всього колективу під час надзвичайної ситуації. Ми сподіваємось на те, віримо свято, що ніяких таких надзвичайних ситуацій у нас не буде, але повинен бути і колектив педагогічний навчений. І для того, щоб формувати в дітвори
безпечно навики поведінки в школі, в побуті, вдома, ну, в усіх місцях, де їм доводиться бувати. Від теорії перейшли до практики. Для учнів старших класів провели навчальну евакуацію з приміщення школи, аби відпрацювати дії дітей та вчителів на випадок виникнення пожежі. На стадіоні представники екстрених служб влаштували для присутніх демонстрацію обладнання та оснащення, яке допомагає правоохоронцям, рятувальникам, водолазам забезпечувати безпеку сумчан. Під час проведення заходу були залучені різноманітні спеціалізовані служби, які є в місті Суми. Це і Державна служба надзвичайних ситуацій, це і вибухотехнічний відділ Головного управління національної поліції, кінологічна служба, водолазно-рятувальна служба. Діти мали можливість ознайомитися із діяльністю цих служб, із діями під час виникнення тієї чи іншої надзвичайної ситуації саме в цій галузі. Кожен бажаючий, як педагоги, так і школярі, змогли спробувати ліквідувати умовне загоряння вогнегасником. У ході показового дня цивільного захисту освітяни обмінялися досвідом, а діти отримали багато корисної інформації та закріпили її на практиці. Наразі це все. В ефірі була хроніка надзвичайних ситуацій. Телепроект АТВ і управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій у Сумській області. Дізнавайтесь про останні події на офіційних сторінках управління в інтернеті. Пам'ятайте, відповідальність рятує життя.